Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Маємо сьогодні сотий день героїчного протистояння України проти рашистів і сотий день, відколи наша економіка, погодьтеся, ну просто страшенно потерпає. Ми знаємо, що сьогодні на ринку фактично не вистачає нафтопродуктів, які сьогодні повпливали і на різкий зріст цін, не говорячи вже про сіль, про яку ми ніби трошки забули. Але зрештою, ось ці 100 днів випробування економіки війни маємо нагоду сьогодні підсумувати і проговорити про нові виклики. І з Любов Ліпич, вона докторка економічних наук, професорка Луцького національного технічного університету в нашій студії наживо. Пані Любов, доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала про 100 днів протистояння, тому що насправді, хто би міг подумати, що в нас настільки впадає економіка, і сьогодні за такими найкращими підрахунками працює 40-45% економіки всієї держави. Тобто порти заблоковані, ми говорили нещодавно в наших ефірах про те, що все металургійне виробництво стоїть. Як ви оцінюєте ці 100 днів, які страшезно вдарили по гаманцях, а по економіці, зокрема? Війна розпочалася не 100 днів назад, розумієте? Війна розпочалася у 2014 році, і тому слід сказати, що вже тоді потрібно було переорієнтовувати економіку, розуміти, що Росія не зупиниться. Тим більше, що сценарій, скажімо, по придушенню тієї самої Чечні вже відбувся в нас на очах. Вони призупиняли і далі починали, призупиняли і далі починали свою агресію, поки не поставили країну на коліна. Так було. І хто сказав, що вони пропонували інший сценарій для України? Наприклад, постійно Росії був потрібен президент проросійський. А для чого? Якщо б вони не планували, скажімо, нас загарбати, то чому б вони мали, їх мала би так цікавити позиція, а який буде президент? Тобто, я так собі розумію, ми б мали би вже бути готові до тих портів, які сьогодні заблоковані, навіть до цього сценарію. Ви згадали про сіль, розумієте, скажімо, сьогодні стоїть це підприємство, яке виготовляє сіль, але воно монополіст. Ми кожен вчив з нас географії, що в нас є Львівська область, є Дрогобич, де є соляні шахти, але вони на сьогодні не працюють. Невже у 2014 році це, скажімо, той Артемівськ так далеко був від Донецька, що ми не могли почати, скажімо, вже почати роботу по відновленню оцих соляних шахт в Дрогобичі? Що? В нас сьогодні румунська сіль, до речі, ось є румунська, є польська сіль, сільпост так заключила угоду на 200 тисяч постачання солі, але це не наш виробник, це ми не своєму платимо, це не в наш бюджет ідуть кошти, а навпаки, так? Це знову ж той самий критичний імпорт. Тому що сіль стосується кожного. Є, можливо, відсоток, скажімо, населення, яке не вживає сіль. Скільки їх? 5%. Але ще ж виробництво 7. Харчової галузі потребує, так, як не крутіть цю сіль. Але є ще інший виклик. От сьогодні, читаючи між рядків про ситуацію на Артемсолі, на цьому виробництві стоїть питання і в хлоруючих засобах, які ви дезінфікували воду в Україні. Це теж виготовляв, виявляється, так, саме цей завод. Так. От питання тепер стоїть і до того, хто буде знезаражувати. Саме знезараження води стосувалося цього заводу. Ось про сіль – це один із таких моментів, вершина айсбергу, але це ж ми можемо говорити про різні галузі. Патронного заводу жодного не побудовано, і це той мінус, який сьогодні ми мусимо платити за усі, не то що найсучасніші види озброєння, але навіть патронного заводу в Україні, на жаль, немає за весь період війни. А стіна, яку ми планували побудувати по всьому кордону. Розумієте, їх 700 тисяч армія, а в нас 70. І якщо вони стали по всьому кордону... 250, все ж таки більше. Так. 250 тисяч – це наша сила збройних сил України. Це сьогодні, коли ми, скажімо, вже мобілізуємо більше, ніж сама армія контракту, так? То є різниця. А якби по всьому кордону вона стояла стіна, розумієте, скільки треба було полякам, щоб звести стіну з Білорусією? Місяців. А тут все-таки минуло кілька, правда, 8 років. Але от зрештою, ось цих понад 50% економіки, яка стоїть, ми всі розуміємо, так? Яка сьогодні ситуація в 7 областях України? Це буде не поповнення бюджету, це знову ж
зменшення буде різного роду витрат і тому числі соціальних аналогічно, а звідки брати гроші? І давайте дивитися реально на життя. На сьогодні стоїть перше питання – це озброєння армії. Розумієте? Якщо ми сьогодні не переможемо, якщо сьогодні перемога не буде за нами, ну то все решту не має сенсу. Розумієте, ціль, все решта і різні моменти, так, які ми блага хочемо отримати, воно ж, я погоджуюся з вами, такого значення сьогодні немає, як перемога. Можемо обійтися і без солі, і навіть без тих томатів, і без інших продуктів, так, які можуть не вирости на українській землі. Однозначно, і тому наше сьогодні в першу чергу завдання – це озброєння армії, це підтримка армії, хто чи може. Хто може, скажімо, ліпити вареники, ліпить вареники. Хто має можливість купити військові облігації, будь ласка. Вони сьогодні продаються на пільгових умовах. Оце те, на що ми в першу чергу повинні звертати увагу. Ви кажете про військові облігації. Це ті самі ОВДП, що були раніше? Облігації внутрішнього державного займу? Облігації внутрішнього державного займу – це є одна позиція, а військові облігації – це є інша позиція. Вона з'явилася зараз під Вона час війни. Вона появилася зараз під час війни, і якщо, скажімо, там було обмеження, скажімо, з якої суми можна було купувати облігації державного займу, по-моєму, там було 50 тисяч, а вигідно їх було купувати, коли ти можеш вкласти 500 тисяч, тому що вони потребували ще витратне обслуговування, то сьогодні військові облігації можна купити, ну, і за гривню, і за 10, в залежності, скільки вони там коштує одна ця військова облігація. І там безкоштовне обслуговування і 12% доходу по завершенню, скажімо, дії цієї облігації. Тобто, якщо сьогодні голова нашого Національного банку озвучував, по-моєму, вчора, можливо, позавчора, що інфляція складає 20%, а 12 ти заробив, ну, принаймні, ти тільки 8%, по-перше, втрачаєш, а по-друге, ну, все-таки ти зробив хорошу справу, ти дав кошти на нашу армію, ти вніс свою, скажімо, там, частку, лепту в те, щоб ми перемогли. Ну, от ви знаєте, до речі, от на продовження підтримки, ми знаємо, що внесли парламентарі зміни до бюджету, до головного такого нашого бюджетного закону, яким керуються усі. І дуже, до речі, значна сума була переглянута з інших бюджетних видатків, все спрямували на озброєння, все на Збройні Сили України. Фактично, на соціальну таку підтримку залишили на виплати внутрішньопереміщеним особам, але решта проєктів, я так розумію, не будуть фінансуватися. Ми не говоримо там про відновлення зараз доріг, мостів, будівництво шкіл, садочків і всього решта. Це все можна говорити в тому випадку, коли буде перемога. Якщо цього не буде, все решту просто не має значення. Давайте дивитися, що роблять російські війська на тих територіях, де вони вже сьогодні знаходяться. 20% території України все-таки вже під Росією. Це третина Харкова, це повністю весь Херсон, Маріуполь, так, Каховка, Мелітополь. Тобто ми вже називаємо такі конкретні частини областей, які були незалежними. Тому що Луганська, Донецька були частково окуповані. І якщо, скажімо, стосовно тих областей, то їх, ну, як заявляв Данілов, я з ним погоджуюся, їх планують перетворити, скажімо, такі трудові табори, так? Тобто робоча сила, і так, яка буде забезпечувати, скажімо, там успішне чи ефективне проживання, чи там матеріальний статок для росіян, то я думаю, що стосовно західних областей, там був значно жорсткіший сценарій. Зважаючи на таку проукраїнську позицію. Так, ну ми для них, якщо ці стали, ну, скажімо там, нацками чи бандерівцями, чи як вони там нас пообзивали, то ми завжди були бандерівцями. Ви знаєте, от як не прикро говорити про окупацію, але все ж таки Україна сьогодні втрачає величезний ринок. От ми будемо говорити про здорожчання продуктів. Усі говорять, що здорожчають томати. Ми всі розуміли про Херсон і про постачальника томатів. І знаємо, що зараз вся ось звідти городина вивозиться до Криму. Тобто це ж теж величезний ще такий ринок. Так? Ми знаємо про окуповані автозаправні станції, які лишилися на цій території. Купа об'єктів металургійної галузі теж на цій території. Тобто фактично, якщо так розумієте,
дуже надприбутки до бюджету саме давала ця частина України. Там же ж і металургійна галузь, і багато СГ призначення, де дійсно зерно вивозилося через порти на інші території Європи. Після окупації Донецька і Луганська, так, Донецької і Луганської областей, наш ВВП зменшився, і ще до початку військових дій він не піднявся до тої межі, яка була до 2014 року. Ми не піднялися. Тобто вже те, що ми втратили Донецьку і Луганську область, вже в нас вдарило по нашому бюджету, а втрата цих областей, втрата кожної області тягне за собою зменшення внесень податків до бюджету. Це однозначно. З приводу зерна, яке заблоковано, як ви думаєте, скільки оце відсотків, які до нас не надійдуть? Тому що в сумі, за словами аналітиків, ось це все зерно, врожай, це попередній, до речі, врожай, 21-22 року становить 37 мільярдів, уявіть собі, доларів. Ось ця вся сума цього зерна. Як ви думаєте, скільки це відсотків до бюджету? Чого? До бюджету, які не надійдуть у валюті до нас. Ну, ситуація з зерном взагалі ще є складніша. Ситуація не в тому, що ми сьогодні не можемо вивезти. Ситуація в тому, що це зерно лишається в нас в сховищах. Тобто, а куди подіти нове зерно? Сховища то розраховані на певну кількість зерна, і вже, ну, я не знаю, місяць, і в нас буде нове зерно. Куди його подіти? Тобто ми не будемо мати, де подіти нове зерно. Це друга проблема, яка виникає з цього, розумієте? Який відсоток реально вивести все ж таки через рейки, от умовно, до Європи і до інших країн, які чекають це зерно? Скажімо, я не є фахівець в цій галузі, але з тієї інформації, яку озвучила Тимошенко, то ми максимально автомобільним і залізничним транспортом можемо вивезти лише 1/3 від цієї суми. Тобто без портів ми фактично обійтися не можемо. І сьогодні проробляється ряд сценаріїв, як ми можемо вивезти це зерно. Ну, те, що пропонує Англія, вона, ви знаєте, один з наших найбільш надійних партнерів, це просто зробити конвої з кораблів НАТО і таким чином вивезти це зерно. Цей сценарій. Тобто, таким методом розблокувати порти Чорного моря? Ну, через конвой кораблів НАТО? Так. Так, забезпечивши оце вивезення зерна якраз за допомогою конвою кораблів НАТО. Оце вони пропонують, і цей сценарій, ну як на мою думку, він для нас, напевно, найбільш прийнятний. Тому що все решту, іти на поступки Росії... І Білорусі, те, що сьогодні є заяви. Ну, от, в мене таке враження, що вже десь так... Іде якась втрата здорового глузду цим керівником. От, до речі, з приводу от навіть на продовження, за словами Лукашенка, Білорусь готова до транзиту і надати допомогу з перевалки зерна залізничним транспортом і таким чином через території України і Білорусі вивезти його до портів Балтійського моря. Натомість пропонує, що з цих портів будуть, знову ж таки, вивозити і товари білоруські. Йдеться про Білкалій, тобто їхні калійні добрива, які нині під санкціями, і які не можуть потрапити до інших країн. Це маніпуляція от з боку Лукашенка? Бо були заяви Лаврова вчора і позавчора, сьогодні з'явився Лукашенко. Вони нібито піклуються про людей Африки, що в них буде голод, якщо вони не запропонують нам ось такі методи вивезення зерна. Ну, я думаю, що в першу чергу, як кожен політик, вони переслідують свої інтереси, а якраз інтереси населення Африки їх турбують значно менше. Значно менше. Ну і вони ж і Лавров, і Лукашенко розуміють, що якщо не дозволять Україні вивезти це зерно, якщо вони заберуть за безцінь їх, скажімо, в тих самих фермерів Херсонщини, Миколаївщини, інших областей, які є сьогодні під окупацією, то це достатньо великий відсоток втрат. Все-таки ми дуже великий, ми є імпортозалежна країна, проте надзвичайно великий відсоток експорту, це в нас становило олія, це в нас становило зерно.
І соя, знову ж таки. Соя, так, вони от наші зернові культури. Ну, це не стоїть тільки пшениця, це інші зернові культури. Це був надзвичайно велика втрата. Ну, і плюс металургійні теж заводи, які сьогодні не займаються, леварні от саме заводи, це теж частина нашого металопрокату, який сьогодні не йде нікуди у світі, і де є договори, де, так, я так думаю, які також чекали. Також який становив значний відсоток в нашому експорті. Ви знаєте, от що за цим всім тягне? От багато хто говорить, що ми заходимо в таку фазу трішки виснаження, хоча нібито на вулиці цього не видно. Люди їздять за кермом, незважаючи на те, що немає пального в достатній мірі. Але як ви дивитесь на цю ситуацію зсередини? Люди просто вичищають свої кишені і збереження до кінця? Чи є якась тіньова економіка, яка сьогодні працює і наповнює бюджети родин українських, от західних, зокрема, областей? Я думаю, що швидше всього, що це йде виснаження бюджетів і йде якась така, такий оптимізм, віра, що, скажімо, буде місяць, ще місяць, і війна вже закінчиться. Хоча, на мою думку, це є надзвичайно довготривалий процес. На жаль. До чого можна бути готовим? Тому що ви сказали, інфляція 20%, а кажуть, що вона буде більша. І ми розуміємо вже по цінах, що відбувається. Якщо ми сьогодні трішки закупимо товарів, то вони зараз ще є дешевшими, а вже гречка може бути на осінні по 120, якщо ми її не виростемо. Адже ми розуміємо, що перспектива нового врожаю, ну, теж така умовна. Ми не сіяли стільки гречки, скільки споживали. Так, ну, але на сьогодні, я думаю, що якраз з гречкою то буде, напевно, найбільш оптимістичний прогноз, тому що всі побачили, наскільки гречка дорожчає, тому її стало вигідно сіяти. І я думаю, що фермери зайнялися цим, чи працівники сільського господарства цим зайнялися. Тим більше, що гречка – це все-таки в основному наш ринок, наш споживач. Поляки ще привикли вживати гречку, скажімо, але інші країни не настільки привикли до споживання гречки. Ну, тим більше, що гречка, вона, незважаючи на свою корисність, вона ж все-таки не є така врожайна, не дає такого врожаю, як, скажімо, там, пшениця. Ну, то для фермерів вона є невигідна щодо вирощування. Тому стільки її не вирощували. Тому що якщо ти можеш отримати... Соня, соняшник був набагато продуктивніший. Особливо для південних областей, це однозначно. Що буде з овочевою групою? Багато хто каже, що вона має здешевшати, тому що постачальники все ж таки це наші місцеві виробники. Якщо ми говоримо про групу овочів, які вирощуються в нас. Ну і зрозуміло, що самі виробники не знають, чи піднімуть ціну, тому що, в принципі, її ж треба буде ще чимось довести. Тобто виготовили і будуть продавати на місцях. Або, можливо, у вас якась своя інша думка. Чи зросте через вартість пального та саме картопля, яку будуть вести з інших регіонів? Ну, вся ситуація, чи парадокс ситуації полягає в тому, що раніше ми великий відсоток картоплі отримували з Єгипту, розумієте? Так? У нас вже була молода картопля давно і була капуста, але ж аж тоді включалися наші виробники і в результаті оцей, скажімо, імпорт цих овочів, скажімо, знижував прибутки наших, наших виробників сільськогосподарських, то сьогодні, раз море закрите, значить, мала ймовірність, що ми картоплю отримаємо чи будь-якийсь інший овоч. Тобто наші виробники саме якраз овочевої групи виграють, але ймовірність того, що вони поставлять дешеві ціни, дуже мала. Ну, на сьогодні, скажімо, ну, як для травня, це дуже висока ціна. Вже червень у нас. Капусту продавали, виробники продавали по 50 гривень кілограм. 65 на ринку. В результаті, ну, це ж ви купили, ви мусите її, щоб реалізувати, тобто ви мусите дати націнку торгову, і реалізація 65. Тобто, щоб кінець травня, початок червня капусту продавали з Закарпаття по 50 гривень, ці господарські виробники, ну, я думаю, що давно такого не було, чи таке було. От. Тобто сільськогосподарські виробники мала ймовірність, що знижать ціни. Ну, наш підприємливий народ, я думаю, що кожен, хто не вирощував капусту, то вже почав вирощувати. Хто там, розумієте, ніколи не садив помідори, то вже почав їх садити. Тобто ми також
скажімо, самі себе будемо також забезпечувати в певній мірі. Ось щодо такої м'ясомолочної продукції, це все ж таки одне з таких найголовніших, що забирає найбільшу суму коштів з наших гаманців. Так. От тут який буде момент? Тому що плюс кормова база, тож теж потрібно зважати на те, як їх прогодувати всіх і забезпечити робочі місця. Ми розуміємо, який сьогодні ринок. Взагалі тваринництво в нас вже останні роки, воно, скажімо так, не було на підйомі. Це була така нерентабельна галузь сільського господарства. І виробники вже давно намагалися, скажімо, десь там її обмежити і так далі. Зараз це обмеження, напевно, що буде ще більшим. І на сьогодні, на мою думку, найбільш, скажімо, ми себе будемо забезпечити м'ясом. Це птиця, кролики, які легше вирощувати, які може зробити, скажімо, кожен фермер і так далі. Я думаю, що ми просто змінимо сорти м'яса, які будемо вживати. Зрештою, коли дивишся на ринок, який сьогодні відбувається з приводу релокації бізнесу, це ще одне. Найбільш привабливими регіонами для того, щоб відновити свої потужності, підприємства обирають чомусь Прикарпаття, Івано-Франківщину, знову ж таки, Закарпатську область, десь частково Львівщину, але чомусь на Волинь так потужно не їдуть. Ось навіть останні дані, це близько 47 підприємств приїхали тільки на Прикарпаття. Уявляєте собі? Тобто вони, зрозуміло, будуть там і сплачувати податки. Так. Є 25 різних видів продукції, яка вже розходиться на Івано-Франківщині. На Волинь бояться їхати через можливі загрози з боку Білорусі, які постійно нас ось лякають на кордонах. Як ви думаєте? Чи чому Волинь не є настільки привабливою, щоб сьогодні тут працювати? Тут є, напевно, що два аспекти. Перше, те, що все-таки білоруси до нас достатньо близько, і ми не можемо бути впевнені те, що завтра вони нам не ставлять ножа в спину. Це кожен розуміє, так? А з другого боку, напевно, що пропаганда місцевої влади йде не настільки ефективно, як робить це Львів. Я не знаю, принаймні раз в день я садового на екрані бачу. Марцинків – це те, що стосується Івано-Франківщини. Це однозначно, плюс вони вже дуже, скажімо, зробили такий гарний маркетингові ходи стосовно своєї області, і це сталося не вчора, і навіть не позавчора, і не рік, і не два, і Закарпаття, і Ужгород. Так, вони заводів дуже пропагували завжди свою область, на різних, скажімо, там фестивалях, різного організування інших, там, скажімо, розважальних заходах і так далі, і так далі. А щодо Львова, це взагалі в центрі Львова знайти львів'янина. Це, по-моєму, подвиг. Там одні приїжджі. А зараз, одні студенти. Понад 200 з лишнім тисяч прийняли тільки внутрішньопереміщених осіб. Внутрішньопереміщених осіб. І мені тільки цікаво, чи по минулого року в них була надзвичайно велика кількість людей з арабських країн. Так. Цікаво, чи зараз вони настільки популярним обирають туризм саме до нашого рідного Львова. Про долар і що з ним буде далі, цей теж момент дуже важливий і цікавий. Що можна спрогнозувати? Ніби зараз вже десь трішки вирівнявся цей курс. Ми вже бачимо і звикли до нього, що він на рівні 35-36 гривень коливається. І ось десь навіть з того зросту, навіть трішечки в копійках своїх впав. Приблизно так. Він далі буде на такому рівні зберігатися? Ми є імпортозалежна країна. І якщо в нас появляються нові критичні товари, які ми змушені імпортувати, та сама сіль, тобто ми більше доларів будемо витрачати на покупку таких товарів. У нас консерви з'явилися закордонні, всякі різні продукти, так, які нові на ринках. Нові, які появилися, вони пішли взамін, значить, нашим якимось продуктам, так? Або виробник чи там продавець каже, що ви купіть таке, а ще, будь ласка, можливо, візьмете ще й оцю продукцію і так далі. І розрахунок постійно у валюті. А все розрахунок у валюті. А долар – це є товар, тобто все визначається попитом і пропозицією. Чим буде менша пропозиція долара, тим буде вища ціна.
Це нам потрібно розуміти. Хоча до нас ідуть і дуже такі потужні вливання, скажімо, цієї самої фінансової допомоги, скажімо, різного роду не тільки допомоги урядів, але допомоги і місцевих, просто місцевих жителів різних країн. Це ж також різні фонди зорганізовуються, це також, скажімо, приплив валюти, так? Це те, що ми отримуємо. Але, на жаль, ми багато і витрачаємо, і я вважаю, що ми повинні купити ту саму зброю, і це для нас буде більш важливо, ніж, скажімо, зекономити чи тримати долар на якомусь певному рівні. І на сам кінець, до чого бути готовими людям влітку? От все ж таки, до такого заощадливого періоду, тому що ми вже говорили на початку нашого ефіру, що невідомо, наскільки затягнеться війна. І от як би ви сказали і порадили нашим громадянам по той бік екрану? Тому що сьогодні потратити, невідомо, чи будуть завтра робочі місця, на яких зможуть люди отримати зарплату. Ну, погодьмося. Я думаю, що сьогодні ми повинні жити в режимі ощадливої економіки. Ну, будь-які надвитрати і так далі, це можливо, скажімо, таке, але для певної категорії людей, які мають сьогодні достатньо великі заощадження. Але більшість? Більшість. Для більшості це сьогодні ми переходимо в період ощадливої економіки. Дай Бог, щоб цей період завершився чим пошвидше, щоб ми сказали, що в нас перемога і нарешті можемо трішки видихнути, але поки що цього не вдається. Якою б не була смачною кава, вона поки що не так смакує, як буде смакувати після перемоги, і думаю, ви зі мною згідні, правда? Абсолютно. Любов Ліпич, докторка економічних наук, професорка Луцького національного технічного університету, була гостем нашого ефіру наживо. Ви знаєте, я від чогось вірю, що в нас не буде 200-го дня протистояння. Чомусь так надіюся. Я думаю, ви теж. Я також. Усім глядачам по той бік екрану зичимо, ви знаєте, попереду таких якихось легших, надійних вихідних, щоб була ось ця підтримка наших Збройних сил України, звісно, по той бік екрану. Ну і обов'язково бережіть один одного і близьких вам людей. Все буде Україна і не перемикайте. 12-й канал, обов'язково побачимося.